Результати їх щоденної роботи, що миті на хвилях радіостанцій та екранах телевізорів. Чиїсь обличчя та голоси мешканцям Тернопільщини вже добре знайомі. Інших на вулицях не впізнають. Проте усі вони – члени єдиної команди. Незалежно від того, працюють в ефірі чи поза ним. Тому й подяку від влади отримали ведучі та редактори, відеооператори та інженери, менеджери, економісти, адміністратори та водії теле- та радіокомпаній. Хоча науково-технічний прогрес кожного дня рухається вперед такими великими кроками, наші місцеві телебачення, наші місцеві представники радіо встигають за ним. Якість ваших послуг стає з кожним днем все більш якісною, все кращою, все оперативнішою. І це є позитивним моментом. У відносно невеликому Тернополі говорити про конкуренцію не доводиться. Доносити достовірну, цікаву, актуальну інформацію мешканцям нашої області. І не лише для представників місцевих теле- та радіокомпаній робота спільна. Проте підтверджувати завойовану десятками років репутацію телекомпанії доводиться щодня. Для того, аби бути конкурентно спроможним, треба працювати якісно, швидко, треба працювати чесно, треба намагатися нікого не обманювати. І не просто намагатися, а таки не обманювати, треба, можливо, не робити все, що б ти хотів зробити, але все, що робиш, робити якісно, красиво, правдиво, розумно, на користь громаді, на користь людям, які тебе дивляться. Не звикли працювати в кадрі працівники технічної служби нашого телеканалу. Їх безцінні знання та вміння розрізняти та під'єднувати десятки кабелів та налаштовувати обладнання не під силу телеведучим. Та основне, аби кожен був на своєму місці. І подяку за роботу отримував гідну, не лише у святкові дні. Дуже приємно, що пам'ятають і нагороджують нас. Звичайно, праця наша дуже складна, ми постійно вдосконалюємось, працюємо. Будемо і надалі працювати для того, щоб наші глядачі отримали достовірність. Вірну і красиву картинку. Обличчя ТВ4 – це не лише ті люди, які вітаються до глядачів з екранів. Серед нагороджених цьогоріч працівників завжди привітна та вічлива адміністратор телекомпанії Тетяна Єршова. А також людина, яка про ці обличчя та імідж телекомпанії дбає – маркетолог Лариса Левандовська. Поряд з представниками регіональних ЗМІ події Тернополя висвітлюють і центральні телеканали України. Робота тут, каже Віталій Павок, має свої плюси. Коли попадаєш в Київ, важко встигнути за їхніми темпами. У нас все-таки є час більш розмірено подумати, зважити над своєю роботою, обдумати свої вчинки, дії. І вже точно не проміняють улюблену роботу на іншу ті, хто рік чи 10 тому потрапив у медійний світ. Дякуємо за те, що ви є, дякуємо за те, що ви нас дивитеся, дякуємо за те, що ви нас слухаєте. А ми обіцяємо, що наша робота буде на користь вам і шкоди ні в якому разі, ні в якому випадку вам не завдасться точно.